Цієї години ми будемо говорити про те, що відбувається в Україні. З нами зараз на зв'язку Віталій Кім, це голова Миколаївської ОВА. Пане Віталію, вітання вам і слава Україні. Доброго дня, героям слава. Давайте почнемо з того, яка зараз ситуація в Миколаєві загалом в області, в питаннях обстрілів, звичайно ж, в першу чергу. В області ситуація спокійна, стабільна, скажімо так. Обстріли було серед СЗО по одній з громад по Куцурубській громаді. Без жертв, один поранений. Руйнування незначні. Скажіть, будь ласка, цікавить ситуація щодо водопостачання. От з'явилася інформація 2 години тому, що зупинено усі насосні станції міста, обласного центру, і зараз фахівці працюють над тим, щоб вода постачалася до домівок мешканців Миколаєва. Яка зараз ситуація? Давайте так, я хотів би цю тему на загал проговорити, щоб ми до неї не поверталися в принципі. Ситуація з водою в Миколаєві нема. Ну, від слова зовсім. Є проблем, ви маєте... А? Проблем немає з водопостачанням. Є наслідки того, що ми використовували солену воду, є ремонти, є відключення певних районів, там, наприклад, там, на півдоби, на добу для ремонту. І це поточна ситуація, яка змінюється. Але ми інформуємо людей з точки зору, що ми попереджуємо, що не буде води, то, ну, такий проміжок часу і таке інше. Але це більш вже цивільне життя, ми відновлюємо, ремонтуємо інфраструктуру. В принципі, проблеми немає. Якщо буде проблема, там, глобальна чи там через зруйнування, я про це скажу. Тобто, на зараз ситуація, в поточній ситуації, в Миколаєві проблем з водою немає. А от що стосується електроенергії і відключень? Ми працюємо в графіках. По новому року, до нового року, до якого числа, ми, в принципі, не відключали електроенергію, бо нам вистачало потужності. На зараз ми відключаємо приблизно на 2-4 години на добу, в 3 черги поряд. Все працює, ну, не до хвилини, але там в межах 5 хвилин по відключенням, і все ми контролюємо. Якщо є змога не відключати, ми це робимо. Тобто ситуація повністю стабільна, за планом. Якщо от ще повернемося на секунду до обстрілів, які проводять рашисти, обстріли вони хаотичні, чи вони якось заздалегідь визначають об'єкти, по яких намагаються бити? Там насамперед об'єкти критичної енергетичної інфраструктури і так далі. Ні. Якщо дивитися там географічно на цю ситуацію, у нас є три села, три населених пункти, які не ще окуповані, вони знаходяться на Кінбурзькій косі. І всі обстріли, майже всі, окрім ракетних, проходять з Кінбурзької коси з того напрямку, і вони звідти дістають до Очаківської, Куцурубської громади, до узбережжя морського, яке вони обстрілюють, не припиняли обстрілювати з часів деокупації області. Тобто в нас страждає дві громади, Очаківська і Куцурубська, які знаходяться на березі моря і стріляють з окупованих територій. До всіх інших територій в нас, в Миколаївській області, не обстрілюють, бо не дістають із РСЗО і ствольної артилерії. В нас було два обстріли, це 8 грудня і 31 грудня ракетної, і все. От Очаківський порт, до речі, дуже часто страждає. Завжди, коли там новини про те, що росіяни знову масовано атакують Україну, то 100% з'являється новина про те, що і в Очаківський порт влучає. Чому вони до нього так вчепилися? Тому що це портова інфраструктура критична, тому що це точка, з якої теж наші Збройні Сили там можуть наносити ураження, в тому числі по Кінбурзькій косі. Тобто, тому вони... Тому що до неї вони дістають, скажімо так, до Очаківського порту, до інфраструктури морської в місті Очаків. І Куцурубі. А що стосується, до речі, російських безпілотників? Ми от нещодавно спілкувалися з Сергієм Берчуком, то от він розповідав, що час від часу росіяни запускають безпілотники, намагаються з моря запускати, щоб моніторити ситуацію та, можливо, наводитися на цілі і спостерігати за Одещиною, скажімо так. Чи є така сама ситуація зараз над Миколаєвом і Миколаївщиною? Безумовно, але над Миколаївщиною нема. Вони літають лише над своєю на тимчасово окупованою територією. Днями протиповітряні сили півдня збили якраз Орлан-10, який намагався проводити розвідку тут. Тобто це ситуація, Збройні Сили контролюють, і якщо є можливість на ураження, їх відразу збивають. Тобто над Миколаївською областю, над звільненою, безпілотники не літають. Що стосується, до речі, повернення людей назад до Миколаєва і на Миколаївщини. Чи повертаються люди, яким довелося виїхати у зв'язку з повномасштабним вторгненням?
з 11 листопада по зараз приблизно 50-70 тисяч людей повернулося до міста, і приблизно 50 тисяч ще повернулося до області. Ну, велика, вражаючі просто цифри. Дуже велика, у нас затори. О, це приємно чути. А як цікава ситуація щодо бізнесу? Чи повернувся малий, середній бізнес до Миколаєва, які виїхали внаслідок окупації Херсонської області і повномасштабного вторгнення? З бізнесом ситуація погана. Великий бізнес релокований, чи був знищений, чи пошкоджений. Тобто йому потрібно і гроші, і час для того, щоб повернутися. Але є військові ризики в нас зараз тут. В тому числі розмінування територій, які були під окупацією. Це дуже велика проблема. Та відновлення інфраструктури для того, щоб бізнес міг працювати. Тому з бізнесом є питання, ми їх запрошуємо, ми допомагаємо, але на це потрібен час. Що стосується маленького бізнесу, який обслуговує людей, то він повертається. А є якісь чіткі цифри чи немає? Чи є якісь чіткі цифри щодо повернення маленького середнього бізнесу, тобто як повертається? Ні, тільки візуально. Візуально, так. До Нового року, там, я вам так скажу, 24-25 грудня, це були перші дні в Миколаєві з початку війни, коли в ресторанах не було місця, треба вже столи бронювати. Ну, це насправді хороші новини, які приємно чути. Будемо сподіватися, що все налагодиться знову до воєнних часів. Пане Віталію, вам дякуємо за цю розмову, дякуємо за інформацію. Нагадаю, для наших глядачів, що з нами на зв'язку був Віталій Кім, це голова Миколаївської ОВА, з яким ми говорили про те, яка зараз ситуація в місті та в області. Коли любиш, бережи. Коли вдячний, говори про це одразу. Маєш можливість – допоможи. І кожен наш захисник знатиме, що ми поруч, що ми його надійний тил і підтримка. Передати свою любов і вдячність дуже просто. Заходь на zsu24tv.ua і купуй теплі тактичні шкарпетки для воїна. А ми з волонтерами доставимо їх саме туди, де їх найбільше потребують – на передову. Шкарпетки сертифіковані за найвищими стандартами. Вони якісні і дуже потрібні нашим хлопцям. ЗСУ 24TV.UA. Передай захисникам своє тепло.